Привіт, друзі! Я на Петрівці, у себе вдома. Приїхала подивитись, чи живе вона зараз, чи ні. Бо я була минулого разу десь півроку тому, і було дуже сумно, все було зачинено, мабуть, ще багато хто поїхав і не повернувся. І це дуже дороге для мене місце, тому що ми тут з татом в дитинстві приїжджали, купували книжки кожні вихідні і потім читали. І дивитись тоді на те, як помирає Петрівка, мені було нестерпно. І от зараз я вирішила все ж ризикнути, подивитись, що тут. І начебто, бачите, життя є. Завітали до букиністів в ці атмосферні інстаграмні місця, завалені книжками. Є люди, є життя. Це мене трішки заспокоїло, це мене тішить, бо я дуже переживала, що все. Місце мого дитинства зникло. А тут ще є надія. Вчора був дощ, тому тут все накрили. І не так інстаграмно. Я от якраз дочитала Винничука, де була величезна бібліотека, як лабіринт. Я начебто попала в книжку. О, дивіться. Остання нервова клітина. Даша. Пішли там красиво дуже. Ну, заходь. Там ніхто. Так, я тобі дозволяю. Дивись. Скільки книг по здобичі вуглю. Здобич вуглю. Це ми побігли, поки не прийшов Степанич і не взяв з нас гроші за зйомку. О, Шевченко. Дуже 14 іноді штуки можна знайти на букиністі. Ой-о, ледь не впала. Фух, в мене піднявся настрій, бо я думала, що вже все. Прийду, а тут нічого нема, все вивезли. А наче ні, живе.
Живе? Да, можете оставить при себе. Прийшли на звичайний ринок з новими книжками, і взагалі тут же, ну, завжди найбільшим попитом користувалась російська книга. Тому Петрівка була така популярна зараз. Ну, ніхто не буде їхати на ринок, щоб купити книжку, яку легко можна замовити в будь-якому інтернет-магазині, в той же книгарні є, ще й дешевше. І я от дуже переживала, що приїду, а тут усі зачинені, хоча от, ви бачите, тут усе дійсно зачинене. А з цієї сторони, ну, є ще якісь магазини, і з'явилось дуже багато української книги, але все одно люди ходять, так що... Мене це тішить, бо ну, таке легендарне місце. Ану, пішли, зайдемо, я так покажу. О, ще й ось тут є. Таке легендарне місце, не хочеться, щоб так прикро через такі обставини вмирало. В мене ще блогери, мої друзяшки. Попросили на день народження добірку бажанок моїх. Я їм скинула, а тепер я не можу нічого купити, бо я не знаю, що вони мені подарують. Не хочеться дубль мати, тому просто походжу, подивлюсь. Дивитися можна, руками чіпати не можна, прям як в стриптиз-клубі. О-о, я захотіла почитати Кінга. Ці от мої імпульсивні бажанки мені дуже не подобаються. Вони руйнують увесь мій план з читання. А що почитати Кінга? Сяєво? Чи що? Чи інститут? Чи що? Я тебе питаю. Ти мене питаєш? Тебе питаю. Що почитати? Сяєво круте. Сяєво? Так, інститут я ще не читала. А Сяєво треба зимою читати. Ну, 12-23 читали, так? Ні. Ну, я читала «Довгу ходу». О, «Кладовище» можна почитати. Це ж чувака, який повернувся у минуле, щоб кинути. Ага, ага. Тому я і не читала, бо не дуже цікаво звучить. О, «Необхідні речі» теж крута книжка. Мені дуже сподобалась. Ну що, трошки погуляли. Знову ж таки, мені нічого чіпати не можна, можна тільки дивитись. Тому не дуже цікаво ця вся прогулянка. Я впевнила, що Петрівка ще живе, книжковий ринок, заспокоїлась, і тепер з чудовим настроєм піду їсти смачненького. Ми поїдемо на контрактову площу, на Поділ, і, можливо, я навіть заманю Дашу в книжкового лева, покажу їй свій новий дім. Опа! Покупка. У мене є здобуток. Соловей. Крістінгенний. Хотіла сказати про солов'я, але не буду, бо це буде спойлер. Коротше, зараз, якщо підемо в книжкового лева, то я познімаю вам ще й його. Взагалі на Подолі 4 книгарні. Треба зробити швиденький рейд. Може не сьогодні, а наступного разу, але все ж таки. Зробити швиденький рейд і зняти відео про... Знову про книгарні Києва. Бо коли я живу в Ужгороді, і там одна тільки книгарня, то якось сумно. Хочеться постійно тусуватись в книжкових місцях. Все, друзі, я заходжу в метро, і тут не буде зв'язку. Для зйомок він не потрібен, але ви пропадаєте. Я як в квітнику. Дуже шкода буде їхати з Києва і залишати таку красу. Тут без нагляду мого щоденного, щосекундного, але хоча б от буде на пам'ять мені у відео такі прекрасні букети. І сьогодні я буду ще й теж круті штуки робити, розпаковувати коробки з подарунками. Подарунки теж не закінчуються, як і квіти. Прекрасний тиждень. Трошки пізніше в цьому відео ми ще підемо по книгарнях. Тому не перемикайте. А зараз швиденько відкриємо подарунки, щоб не купити якийсь повтор. Перша книжка, яку я відкриваю, це від видавництва «Віхола», їхня новинка. Вони мені запропонували прочитати, і я залюбки погодилась, тому що це нонфікшн. І я вже дуже довго шукаю собі якийсь прикольний, цікавий нонфікшн.
щоб почитати. І от в цьому мене заінтригувала тема. Це Олександр Рундель. Наукове мислення, аргументовані способи не приймати все на віру. Знову ж таки, хто дивився нещодавнє моє відео, де мені дуже закуртіло прочитати книжку про теорії змов, то ви, мабуть, вже знаєте аргументацію, чому мені ця тема дуже цікава. І тут, я так розумію, саме це тільки про науку. Науковий метод, як щось довести, і там, я не знаю, як підтвердити теорію, як не приймати на віру абсолютно усе, про що ти чуєш, можливо, про критичне мислення, щось таке. Тому буде дуже цікаво, тому дякую Віхолі за можливість прочитати цю книжку. Наступний подарунок від Любої Мілки. Це теж книжкова блогерка, буктюберка. Я обожнюю її канал. Дуже рада, що ми спілкуємось трошки хоча б, але спілкуємось, бо дуже приємна Мілка, дуже вона приємна людина, в неї дуже затишні влоги, тому я залишу посилання на її канал в інфобоксі, переходьте, дивіться. І Мілка мені захотіла зробити подарунок на день народження, за що я їй дуже-дуже вдячна. Давайте швиденько відкриємо цю коробку. Так. О, я вже бачу желібони. Так, чай Піквік Earl Grey Citrus, знову мій улюблений чай моєї улюбленої фірми, це я ще не куштувала, буду пробувати желібончики, я їх обожнюю. Далі, печиво Ловіта, в мене стільки солодощів, це ж я їх не зможу забрати в Ужгород, ну всі принаймні я не зможу дотягти в Ужгород. Але залишати їх я тут теж не хочу. Тому доведеться за 2 дні до від'їзду все це з'їсти. Може вийти цікавий контент, як Аліса споживає 3 кілограми солодощів за 2 дні. І що з нею потім буде. Мій улюблений бобчик, желейки. Ой, все, що я дуже-дуже люблю. А вже ж, замість візитівки, Мілка, шоколадка. Далі ось такі кавові напої, мокка та капучино. Листівочка. О, дуже дякую, Мілка. І книжка, я її, чесно кажучи, дуже-дуже хотіла. Ось вона. Вчора, коли була в Левчику, думала її пошукати і купити, але, ну... Вже не було такої можливості, якщо ви дивились попереднє відео, ви знаєте. І от як вчасно вона мені приїхала від Мілки в подарунок. Це Франко Фаджані, далеких країв не буває. За анотацією, це, знаєте, така історія, яка дуже багато обіцяє кожному, тому що вона така універсальна. Тут події відбуваються під час Другої світової війни, і наш головний герой, там щось якісь археологічні цінності кудись вивозить, але потім щось відбувається, і він, і ще один хлопець переїжджають, подорожують і переховуються. І от тут поєднано все. Подорожі, історичний фон з дуже важливими, я так розумію, темами, щось таке загальнолюдське, що нам усім близько та цікаво, такі моральні цінності, як доброта, справедливість і таке інше. Подорожі, історичний фон, людяна історія. Тому, мені здається, ця книга повинна на 99% мені сподобатись. Мілка, дуже тобі дякую. Якщо б мені зараз не треба було бігти в книгарні, то я б просто засіла з усіма цими солодощами, напоями, книжкою і провела б ідеальний день. Це я зроблю ввечері. Ще одна коробочка, остання, подарунок від глядачки Інни. Я, чесно кажучи, в такому цейтноті останній тиждень, що я вже навіть і не пам'ятаю, кому я давала адресу, чи давала я її комусь чи ні. Тому я сподіваюся, в процесі я пригадаю, бо дуже багато і повідомлень, ну ви розумієте, і подій, і зустрічей, і знайомств, в мене все вилітає з голови. Я дуже розсіяна. Сьогодні читала новину, що водій маршрутки з Луцька забув, куди він їхав. Дуже схоже на мене цього тижня. Так, о, яке красиве пакування. Таке стильне.
Аж шкода його розривати. Все, я згадала, від кого цей подарунок. Я ж казала, розберусь в процесі. Це від Book Textile. Вони мені дуже приємно запропонували подарунок на день народження. Ну, хто від цього відмовляється? Тут дві закладинки. Це що в нас? Стікери, мабуть. Дуже красиві, затишні, з кавою і книжками. Я думала, я отримую, чесно кажучи, тільки їх продукцію, подарунок. Але тут ще й чай. Просто я все це не вип'ю. В мене вже скільки? 5 упаковок чаю. Ще 2 шоколадки. Як бачите, Мілка, можливо, приклала руку і до цього подарунку. Хто знає, її руки можуть проникнути усюди. І от саме той подарунок, який я чекала. Давайте розпакуємо. Боже, все так красиво запаковано, просто не хочеться це все рвати. Аж серце крається. А! О, вау! Вау! Яка краса! Це чохол для книжки. Дивіться, який він такий небесний. Дуже красиво. І ще з таким сріблястим напиленням. Дуже гарний. Може, його можна якось як клатч використовувати. Дивіться, як підходить. Якщо б він так не розкривався, а був тут зістрочений, то я б туди поклала гроші, телефон і спокійно б пішла як з клатчем гуляти містом. Давайте його випробуємо. Знаєте, що це? Це обкладинка на книжку. Дивіться. Клас! Ось так її сюди. Цей корінець тут на резиночці. Закладаєш. І все, книжка захищена. І дуже стильна. Ідеальний варіант, коли тобі не подобається обкладинка. Клас. Дуже дякую. Знову я щаслива, завалена подарунками. І зараз буду бігти до Сандри в книгарні. Відкрилась нова книгарня, Сковорода називається, теж на Подолі. Тому забіжимо з Сандрою туди. Але перед цим я піду на нашому районі, на лівому березі, на Позняках, в мою книжкову полицю. В них є дуже крута ініціатива, я побачила її в інстаграмі і хочу вам її показати, про неї розказати, це все підзняти, тому швиденько по дорозі в метро запішемо ще й туди. Хтось унюхав подарунки і зрозумів, що без нього таке розпаковувати не можна. Що він повинен проконтролювати. Контроль. Так-так, що тут є для мене? Нічого не побачив і зараз буде їсти квіти, Дживсік. Так, давайте відкриємо мій вішліст. Подивимося, що сьогодні я буду шукати. Цю можна видаляти, бо я її вже придбала вчора. Так. Цю теж. Так, коротше, давайте я цим займусь пізніше. Ця ще, я так розумію, не вийшла. Ось хочу дуже цю, бо тут наче про Північну Корею і магічний реалізм якийсь. Дуже цікаво. Філіпа Діка все ж таки хочу спробувати, бо я комубук дуже люблю і їх смак мені дуже подобається. А от Філіп Дік, який в них активно виходить, я його ще не читала, мабуть, може, хто зна, це мій автор. Дуже хочу цю, Маркус Гессер, «Примхи пристрасті», історії про книжки та кохання. Тут, я так розумію, історії про кохання письменників. Тиша мене теж інтригує, але, мабуть, я її поки ще не буду читати. В мене вже є нонфікшн і про алкоголь, і ось який я тільки що розпакувала. Те ж саме стосується лінгвістики на карті світу. Тану Френч я б хотіла почитати у лісі. Це такий товстезний детектив, але, мабуть, я його сьогодні купувати не буду, бо мені його ще треба якось вести в поїзді. Дуже хочу купити Винниченко. Там багато Києва також, як і в місті Підмогильного. І дуже красиво написано. Я почитала пробний фрагмент. Так, ці треба буде видалити.
Валерій Шевчук, от не знаю, це теж треба видалити. Коротше, сьогодні ми шукаємо примхи пристрасті. І ось цю, першочергову. Ще Філіпа Діка, про всяк випадок, та записки Кирпатого Мефістофіля. Чотири книжки, подивимось. Красиве небо, чудова погода, трішки вітряно, але все одно вітер теплий, мені навіть спекотно стало. В кожаній курці, в шкіряній, вибачте. Я вже настільки звикла в Ужгороді ходити, що в Києві мені ходити впадло. І я думала, блін, може поїхати на трамваї до книгарні, але вирішила все ж таки ні. Ну це вже взагалі чудова погода. Книгарня там за два кроки, а я буду їхати на трамвай. Хоча мені вже, як то кажуть, за 30. Я вже в клубі 30+, тому мені вже важко. Я вже не молодуха, в мене одишка, поперек, коліна. О, так що треба себе берегти. До речі, в Ужгороді зараз квітнуть сакури. Я так їх чекала, щоб поїхати от прям тоді, коли воно все квітне. І коли все ж таки починають розквітати сакури, вони дуже мало тримаються. Просто вітряний день чи там, я не знаю, дощовий. І все, сакури поб'є, і я можу вже не встигнути. І Ваня каже, що так красиво у місті. Він вчора сам гуляв. От, і просто все таке рожеве, таке красиве, тому я дуже хочу швидше повернутись, щоб може застати і вам показати. Ось про що я вам казала. Бачите? Тут можна купити книжку, обрати військовим, підписати і залишаєш в книгарні, а потім вона попадає на фронт до наших бійців і буде їх підтримувати. А що, до речі, можна вибрати військовим? Може якийсь детектив, просто щоб якось хоч відволіктись? Це єдиний жанр, який, мені здається, може отак занурити у себе, не знаю. Блін, я так хочу Філіпа Діка, але він такий дорогий. Як переконати жабу собі, в якої ще й купа нових книг надарували, що можна витратити ще трішки на Діка. Я не знаю, коротше, одразу мій погляд впав на Павлюка та його детектив для військових. Я подумала, що Павлюк теж воював, і це буде якось символічно, і дуже цікавий детектив. Може, хоч якось відволіче від цієї гидкої реальності, тому так, куди мені йти? Я тут завжди гублюся. І взяла ось цю книжку північно-корейського письменника про дівчинку з Південної Кореї, якщо я знову все не переплутала.
От, Філіпа Діка, можливо, куплю в іншій книгарні. Зараз їду на Контрактову площу, ми там зустрінемось з Сандрою і підемо в Сковороду. Нова книгарня теж на Подолі. Там ще є Закапелок. А кого це я нагло відірвала від роботи в понеділок і потягла за собою в книгарні? Жах, який жах. Сандра вчора рішаловою була, сьогодні вирішила продовжити. Ну, такі випадки. Ми йдемо в Сковороду. Я ще не знаю, де Сковорода, тому Сандра мене проведе. Я не знаю назву вулиці, але да, вона тут недалеко. Спитаємо в них адресу, я вам підпишу. І можна ще буде забігти в Закапелок, бо я його ще жодного разу не показувала в себе на каналі. Тоді давай спочатку в Закапелок, а потім... Добре. Ти таки не попрацюєш, я так розумію. Ні, Сандра взяла з собою ноут, щоб працювати, поки я щось буду знімати, але... Ні, не варіант. Я її, до речі, ніде не бачила. Тут вона є. Сандра, ставай сюди, біля колонії. Ось, дивись. О, читайте. Порада від Сандри. Дивіться, я коли бачу, що хтось читає цю книгу, мені хочеться співати від щастя. Вам подобається? Кому я продала книжку? Да. Я намагалась продати її вам, але продала Сандрі. Там є ще, тому можете повертатись. Ти зняла місце для селфі? Ну, отак. Ще раз, місце для селфі. Місце, де можна вибрати книжку. Місце, де можна посидіти, почитати книжку. Місце, де можна замовити смачну каву. Нам сказали хлопець, який виходив, що це смачна кава. Я кажу, що тут смачний чай. Earl Grey. Мені Саша Скрипцова, до речі, дуже радила цю книгу. Елізабет Гілберт. Саша не любить такі соплі романтичні. Тому для мене це була дуже крута рекомендація, бо я завжди думала, що це якась романтична історія. А Саша сказала, що тут усі повороти сюжету, ти типу думаєш, ну, буде ось так, я вже це знаю. Але ні, відбувається якось неочікувано. І тому книжка прикольна. Там начебто зараз до нас дехто повинен підійти. Буде цікаво. Чекаємо. Ну що, ви готові? Рамоню ту-ту-ру-ту. Ту-ту-ру-ту. Зараз вона. О, ту-ту-ру-ту. Ту-ту-ру-ту. Це Настя, це Сабадах. Це Настя, Настя, Сабадах. Не зняв, не з'їв. Головне правило блогера. Тому я от цей отчет, як буде? Звіт. О, звіт, що ми з'їли. Це мексиканські страви. Це кесаділія, це тако.
прийшла додому, знову натягла книжок, як завжди. Це мене вже навіть не дивує, але я, по-перше, собі дозволила, тому що в мене день народження, і це така поїздка на день народження, і мені там надарували грошей. І я вже думаю, хочу запам'ятати цю поїздку на своє 30-річчя в Київ дуже такою теплою, коли я робила, що хочу, коротше. А по-друге, коли я в книгарнях маленьких, мені дуже хочеться їх підтримати. Я не можу от, ну, типу, стриматись. Мені навіть якось перед собою незручно. Якщо я там щось не куплю, от я в закапелку нічого для себе не знайшла, і мені от прям сумно стало. Сандрою цілий день провели, я навіть не помітила, як він скінчився. Спочатку було прикольно лазити по книгарнях, а потім ми сіли їсти мексиканську кухню тако і щось зачепились, говорили. От я обожнюю цей момент, коли людина тобі стає ближче. От коли ти відчуваєш, що ви зближаєтесь. І ви вже спілкуєтесь не тільки про «а ти читала таку-та книгу», ви вже починаєте про щось особисте спілкуватись, ділитись чимось, я не знаю, щось таке обговорювати, що ти з малознайомими людьми не будеш обговорювати. Я ж вам забула показати, що я купила в Сковороді. По-перше, це Винниченко, її, до речі, підписала Настя Сабадах. Ось, дивіться, намалювала дерево на пам'ять. І купила Фелікс Австрію Софії Андрухович теж. Я давно вже хотіла її почитати. Не читаю, тому що в мене її нема. А от зараз купила і все. Тепер залишиться тільки вже не лежати, а хоча б встати в сторону прочитання. Дуже хороші відгуки на книжку, ну, тому вирішила взяти, знову ж таки, впрок, хай буде. І ще, до речі, зовсім забула вам показати другу книгу, яку я купила в моїй книжковій поличці, окрім Парадегі. Це Дуглас Коупленд «Покоління X». От якраз за день до того мені Олена з каналу «Книгу джунглі», вона спитала в мене, чи читала я цю книжку, тому що вона нагадала їй Керуака, але сподобалась навіть більше. Ну все, більше нічого не треба казати, одразу продано. Все, друзі, цілую вас, обіймаю, ви, як завжди, найкращі. Нічого не змінилось з попереднього відео. Цілую, люблю, обіймаю.